14 підтверджених випадків COVID-19 офіційно зареєстровано на Хмельниччині цього дня. Хлопець Хмельницького набрав 200 балів із ЗНО з фізики та математики під час основної сесії. Чи обрав випускник вищий навчальний заклад, до якого вступатиме? На Хмельниччині до розкопок арочної галереї 16 століття підключили студентів-волонтерів, які знахідки віднайшли дослідники. На Хмельниччині станом на цю годину не зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1035 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 885 осіб. Зафіксовано 23 летальних випадків. Найбільше випадків зареєстровано у Донаєвецькому районі – 197, у Кам'янці-Подільському 154, у Староконстянтинівському районі 148. Не зафіксовано хворих на коронавірусну інфекцію у Віньковецькому та Новоушицькому районах. Хмельничани відновили туристичні поїздки за кордон. Про це Суспільному розповів директор однієї з туристичних компаній Хмельницького Владислав Кавецький. За його словами, наразі можна назвати 5 популярних країн відпочинку серед жителів області. Хмельничанка Леся цього року відмовилася від поїздки за кордон. Жінка вважає, що краще відпочивати в Україні через епідемію коронавірусу. Хотіли, але немає можливості, бо закриті кордони і немає таких сполучень авіа і взагалі. Щоб виїхати. Можна навіть виїхати, але не факт, що ми заїдемо потім назад. Тому поки що лишаємося в Україні. Ще можна поїхати в Карпати. Цього літа в Туреччині відпочиватиме Владислав Матвійчук. Каже, планували відпочити кілька місяців тому. Через пандемію та послаблення карантину їдуть дівчиною зараз. Не переносили, планували, але вчасно передумали, перечекали. Сьогодні вже знаємо, що можна, тому і запланували поїздку вже на зараз, а не планували її гораздо раніше. Місце відпочинку і туристичну компанію обрав за рекомендацією друзів, додає Владислав Матвійчук. Того, що сьогодні найпопулярніший шлях, і рекомендація людей, які вже там відпочивали, що там буде гарний готель, що можна добре відпочити. Хто забронював тур, але через пандемію або через якісь інші особисті причини не може перетнути кордон, відпочинок вигідніше переносити, ніж повертати кошти, заплачені за тур, радить адвокатка Анастасія Площинська. Майже 90% коштів використовують туроператори під час бронювання туру, на поселення, на переліт, на інші послуги. І лише частково це безпосередньо послуги туроператора або турагента. Директор однієї з туристичних компаній Хмельницького Владислав Кавецький каже, через пандемію деякі поїздки перенесли навіть на наступний рік. Поїздки, які попали на період карантину, переносяться. Є зміна країн, є зміна готелей, навіть бронювання на наступний рік, так зване дзеркальне перенесення, коли була запланована відпустка клієнтів. І не виходить в дати, коли країна вже відкрита, а тільки на наступний рік. Владислав Кавецький додає, цього літа більшість клієнтів шукають поїздки в межах країни. Цього року змінилось співвідношення і з початку сезону більше запитів отримуємо продаж по Україні. Це і Одеса, і Карпати, і Буковель. Нагадаємо, 21 липня 39 країн відкрили свої кордони для українців повністю або з певними обмеженнями. Про це під час брифінгу розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Перелік країн з вимогами можна переглянути на офіційному сайті закордонних справ України. Андрій Гуменний, Юрій Чорний, новини Суспільному, Хмельницький. До розкопок основи колони арочної галереї 16 століття на території Державного історико-культурного заповідника Межибіж підключили студентів-волонтерів історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. За словами завідуючого сектором археології заповідника Віктора В'ятрова, нові знахідки допоможуть відновити ескіз палацу, який був на території фортеці 5 століть тому. Студенти-волонтери кафедри історії вже тиждень працюють на території розкопу колонади біля стіни Палацу Синявських. Вони вже мають власні перші знахідки, розповідає Артема Никієнко. В принципі, тут таких знахідок багато, в основному, як і таких кісток, так і інших кісток тварин, як і свійських, так і диких, що свідчить, що їх вживали. Але є припущення навіть, що раніше такими кістками могли гратися саме діти. Тобто от їх використовували як гральні кості, от особливо ці. І називаються вони астрагали. Це фрагмент пляшки, а саме горличко. Швидше за все це не фабричного виробництва пляшка.
для вина чи шампанського. Знайдена вона на цьому квадраті, на якому ми зараз знаходимося, під камінням. Дмитро Провальнюк розповідає, на розкопки їх збирала кафедра давньої та нової історії України. Археологія – це дуже пов'язано з історією, тому ми і займаємося по факту і польовими дослідженням палацу. Завідуючий сектором археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Віктор Вєтров каже, процес розчистки стіни біля північного фасаду палацу Синявських продовжується. На стіні знайдені на цей час дві бази колон. Стіна спирається на 5 контрфорсів, які йдуть від палацу. Знайдені більш пізні, ніж стіна, кладки, які складаються з тесаних вапнюкових блоків. Також знайдені залишки пожарища, який може відноситися до часу руйнації колонадної галереї. За словами Віктора Вєтрова, глибина закладки контрфорсів складає 5,5 метрів від сучасної нинішньої поверхні. Вона пристосована як опорна частина колонади із зовнішнього фасаду палацу. Якщо раніше знайдені фрагменти колон знайшли на глибині 12 метрів, то зараз заглибили ще нижче, розповідає науковий співробітник сектору археології Антон Барановський. Було понижено ще 3-4 квадрати розкопу, які розташовані вздовж цієї стіни паралельної фасаду. В принципі, ніяких відгалуджень від цієї стіни виявлено не було. Також не було знайдено дві колони, які мали знаходитись поверх цієї стіни. Ну і більшу частину цих квадратів перерізає сучасна траншея. Наступного тижня до розкопок долучаться студенти-волонтери з іншого факультету Київського вишу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 11-класник з Хмельницького Юрій Ярош – єдиний з області, хто набрав 200 балів із ЗНО з двох предметів – математики та фізики. Математика і фізика краще за всі інші, ну, краще за інші предмети. Ну, напевно, серед всіх ЗНО найважче було готуватись до мови української. На карантині, звичайно, було легше приділяти час, бо якби майже весь час був вільний. Хлопець розповідає, що найцікавіше для нього – це розв'язування задач, до яких на перший погляд немає вирішення. Наприкінці 8-го, на початку 9-го класу я зрозумів, що до математики, ну, що мені подобається займатися математикою і фізикою. Ну, а програмуванням я почав займатися тільки на початку, ну, наприкінці 10-го класу тільки. Про те, як складав ЗНО, Юра додає. З математики, ну, я, ну, до кінця сидів, ну, зробив, напевно, десь, зробив на чернетку, скажімо так, то десь, напевно, за 1,5-2 години, а вже там до кінця переписував, перевіряв. А на фізиці, ну, десь за 1,5 години я зробив, потім перевіряв вже. Ну, десь там я не до кінця сидів, за 10 хвилин десь вже здав. Хлопець каже, що зараз визначається із вишем, до якого вступатиме. Я хотів отримати більш-менш високий результат. Я розглядаю або Київський політехнічний інститут, або Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Я вибираю між спеціальностями, поки що системний аналіз, прикладна математика і математика. Багато є математики і програмування, там досить широкий, якби, спектр професій світи виходить, скажімо так, і різні там аналітики, і, ну і якби програмісти. Майя Івасенко, вчителька з математики Юрія, зазначає, що працює з ним лише один рік. Навіть під час онлайн-навчання на карантині, коли деякі учні могли проспати урок чи там не відвідати його по якихось інших причинах, то Юра не пропустив жодного уроку, працював постійно. Вчителька додає, що до ЗНО готувала своїх учнів 6 днів на тиждень. Приділяли багато часу, тому що це математичний клас, і у нас онлайн-уроки були кожного дня. Плюс бажаючі могли ще збиратися в суботу, ми розв'язували складніші завдання, от якраз третій рівень. І коли завершили ЗНО, учні прийшли своїми зошитами тестовими перевіряти їх. В принципі, ну, робота була дуже гарна, зошит був дуже гарний, але ми чекали все-таки офіційних результатів, щоб вже знати 100%, що там буде саме 200 балів. Директор гімназії Святослав Ретушняк каже, що очікували на такий результат. Ми дуже сподівалися, дуже очікували, що у нього мають бути високі такі результати по обох предметах. І ці результати – це результат його праці протягом багатьох років, з 5 по 11 клас. Кожного року Юра брав участь в олімпіадах, писав наукові роботи. Це перемоги на місті, це перемоги на обласному рівні, це перемоги на всеукраїнському рівні.
А також він активно брав участь в фізико-математичній школі. Також він є капітаном міської команди з турнірів з математики. У нас є фізико-математичний профіль. Ось і десь дві третини учнів, відповідно, в цьому профілі набрали 190 і більше балів. Додає, що в табелі Юрія немає оцінки нижче 12 балів. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 50 різновидів лілій вирощує Роман Єфименко з села Лисогірка на Хмельниччині. За його словами, кілька років підбирали сорти, яким підходять кліматичні умови регіону. Квіткова пора для фермера-селекціонера Романа Єфименка починається з ранньої весни і триває до пізньої осені. Полив обов'язково, це підживлення. І треба слідкувати, що, наприклад, холодна весна, можуть бути хвороби. Також потрібно провести профілактичну обробку. При гарному догляді це буде лілія-дерево. Найбільша лілія у нас була десь біля 2 метрів висоти на 28 бутонів. Присадибна ділянка Романа Єфименка має 60 соток землі, на якій росте багато рослин. Зокрема, 50 різних сортів лілій. Цьогоріч, каже господар, на ділянці виросло близько 40 тисяч лілій. Для того, аби сорт не зводився, раз на кілька років кущ потрібно викопати, розділити і розсадити. Колекція збиралася більше 10 років. Це вже всі ті сорта, які в нас без проблем зимують, які більш стійкі до хвороб, і в яких не треба багато, так скажемо, доложувати праці. Це відібрані, провірені такі сорта. Землю дуже раціонально використовуємо. У нас немає вільної землі, все засаджено, все працює. Окрім квітів, чоловік вирощує різноманітні фрукти. Лише винограду росте понад 200 сортів. Має він і саджанці екзотичних дерев. Це і хурма, і азіміна, і маракуї, і зізіфус. Ну, все, що появляється нове тільки в нас цей, ми стараємося йти в ногу з часом. Зараз лімони цвітуть з повним ходом. Маракуя зацвіла сьогодні перша квітка. Це просто шедевр, квітка дуже гарна. Чекаємо. Хурма прицвіла, теж побачимо. Більшість екзотичних рослин, незвичних для нашого регіону, останнім часом непогано приживаються і зимують, каже Роман Єфименко. Пов'язує він це і зі зміною клімату. Прошла зима у нас була мінус 9, це самий цей. Якщо так піде і далі, то у нас скоро будуть і банани рости, і буде все скоро. Ну, треба пробувати. Щось піде, щось не піде. Не чекати, поки хтось скаже, росте воно в нас чи не росте. Це треба посадити, і воно саме час покаже. Ми також займаємося і окулюровкою, і прививкою, і всі квіти ми черенкуємо самі. У нас великі теплиці. Роман Єфименко жив у місті та працював у будівельній компанії. Якось вирішив щось змінити в житті. Тому з дружиною та дітьми переїхав жити у село. Були якісь мрії. Були мрії, так як класика, за садочок, вишневий садочок, млиночок і ставочок. Все є це, все в ставочку риба, на садочку повно всього цікавого. І млиночок, все є, живемо в своє задоволення. Саме головне, що то, що ми робимо, нам приносить задоволення. Ми нічого не робимо проти своєї волі. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.